Родимка – доленосний знак чи привід звернутися до лікаря? Про це і не лише про це поговоримо сьогодні у програмі «Здорово» на 36.6. Помічені природою або про велику небезпеку від маленької родимки. Чи можна видаляти родимки? Небезпечні промені сонця. Що треба знати, перш ніж засмагати? Василь Андрійчук – лікар-дерматолог-трихолог першої категорії, кандидат медичних наук. Загальний досвід роботи – 18 років. Що таке родимка? Якщо ми беремо власне родимку, яка є в класифікації захворювань, ну, за фізіологічний стан, то це є новоутворення шкіри, яке містить пігментні клітини меланоцити, які містять пігмент меланін. А от, власне, невус. Невус – це так само новоутворення шкіри, яке може містити меланоцитарні клітини, меланін, буде пігментний невус. А може не містити, буде безпігментний невус. От в цьому різниця. Родинки називають практично все. І сонячне лентіго, і якісь сибирені кератоми, і актинічні кератоси, різні стани шкіри. І диференціювати, визначати, що власне є на шкірі у пацієнта, має лікар-спеціаліст, лікар-дерматолог. Тому, якщо пацієнта насторожує якась родимка, він має звернутися з цим питанням до лікаря-спеціаліста. Які є основні види родимок? Вони є, мають дуже багато різних характеристик. Епідермально-дермальні. Це які в залежності від глибини залягання пігменту, вони можуть бути поверхневі, можуть бути внутрішньошкірні, може пігмент провалюватися глибоко під шкіру. І вони, в залежності від концентрації цього пігменту, можуть мати вигляд світло-коричневі, темно-коричневі, чорні і голубі. Невуси можуть розташовуватися на волосистій частині голови. Це варіант норми, це не патологія, не треба панікувати. Вони можуть розташовуватися на відкритих ділянках шкіри, в складках шкіри, можуть розташовуватися навіть на підошвах і долонях. Це все може бути варіант фізіологічної норми. В принципі, сам невус або родинка – це не є патологічний стан шкіри, це є нормальний фізіологічний стан шкіри. Але є певні фактори, які можуть спровокувати переродження його, або медичний термін – малігнізація, коли із нормального новоутворення утворюється патологічне утворення або онкологічний елемент. Голубий невус вважається передраковим станом, його рекомендують в плановому порядку видаляти. Якщо його не видалити, чи може він не переродитися? Може, людина може прожити все життя з ним, і нічого страшного може не відбутися. Але ризик переродження цього голубого невуса набагато статистично вищий, ніж звичайного коричневого пігментного новоутворення. Візуально для пацієнта люба родимка, вона може бути виглядати або досить страшною, і він з нею прибіжить, або звичайною. А лікар, коли подивиться її, огляне, подивиться в дерматоскоп, і він скаже, що саме, власне, на цю родинку треба було більше звертати уваги. На ту, що звичайна для пацієнта. Хоча для лікаря вона вже є як передраковий стан. Є, наприклад, такий невус Шпіца, невус Гріда, це по авторах. Для пацієнтів вони виглядають як звичайні родимки і невуси. Хоча насправді їх рекомендовано з профілактичною метою видаляти. Родинка може бути звичайною для пацієнта, а власне це вже почався процес малігнізації утворення меланоми. Це одна із найзлоякісніших пухлин у людини. Має дуже високий рівень смертності. Якщо вчасно її не діагностувати, не видалити, то при третій стадії розвитку онкологічного процесу виживання пацієнтів протягом 5 років 50 на 50. Третя. Є ще четверта, є ще п'ята стадія. Тому, звичайно, коли пацієнт вчасно звертається, це є профілактика високої смертності. Меланоми найчастіше виникають у людей на шкірі, але може бути меланома ока. Тому що меланоцитарні клітини є так само і в райдужній оболонці ока. Можуть бути і меланоми кишечника. Меланома і родимка, вони зовні подібні один до одного, ці новоутворення? Чому їх путають? Тому що
Спочатку, якщо розвивається меланома, вона може розвиватися із нормальної фізіологічної родинки. І коли людина не помітила процес малігнізації, переродження, то можна сплутати. Ця ж родинка в неї була давно, і відки вона могла знати, що на даному етапі щось з нею відбувається. Але меланома може виникати і на первинно здоровій шкірі. Тоді, звичайно, запідозрити набагато простіше. Тому і плутають. Бо і родинка коричнева, світло-коричнева, чорна, і меланома має таке саме пігментне забарвлення. Основним критерієм, коли пацієнт має звертатися до лікаря-дерматолога з якимись новоутвореннями на шкірі, значить перше, родинка невус міняє забарвлення, стає більш чорним або навпаки втрачає пігмент. Коли вона світліше, це теж погана ознака. Родинка має нерівні края. Коли невус родинка починає рости, збільшуватись в розмірах, по площі. І гірше, коли ріст родинки йде в одну сторону і утворюється як ніби хвіст комети. Коли навколо родинки з'являються відсіви або сателіти, супутники, нові пігментні новоутворення. Коли невус починає суб'єктивно турбувати, виникає відчуття свербіжу, болю, печіння, або навпаки ще вище навіть починає кровити це новоутворення. Це теж діагностично нехороша ознака. Коли пігмент розташований асиметрично. Тобто, ну, просто ділимо родинку на хрест, і пігмент має бути сконцентрований приблизно одинаково. Найкраще, коли по центру. Коли є асиметрія утворення пігменту, це не є доброю ознакою. Дуже вчасне звернення, воно дає можливість діагностувати ці всі переродження на ранніх стадіях. Чи можуть протягом життя фізіологічно змінюватись родинки? Можуть бути. Особливо це відбувається в періоди гормональних змін. В той самий пубертатний період можуть з'являтися нові родинки, а ті, що були до цього, вони можуть втратити пігмент і щезнути. Це може бути, це нормально, це фізіологічний процес. Під час вагітності у жінок, коли йде відбувається зміна гормонального фону, вагітність, пологи, лактація, так само можуть з'являтися нові елементи. А ті, що були раніше, вони можуть збільшитись у розмірах. Це є так само фізіологічний процес. В клімактеричному періоді у чоловіків і у жінок так само можуть з'являтися нові якісь елементи висипання на шкірі. І це може бути як фізіологічний процес, так і патологічний. Тому, щоб відрізнити, що відбувається власне на шкірі, потрібно звернутися до спеціаліста. Пацієнти, які мають тим більше схильність до онкології, тобто у когось із родичів було, у батьків чи якихось ближчих родичів мало місце онкологія шкіри, мають проходити профілактичний огляд у дерматолога з частотою один раз на 6-12 місяців. Перший основний фактор ризику – це спадковість. Якщо в сім'ї у когось були пухлини шкіри, однозначно, що є схильність до цього. Другий фактор – це є ультрафіолет. Тобто, чим більше людина перебуває на сонці, тим більше є ризиковий утворення меланоцитарних пухлин. Меланоцитарні пухлини, меланоми, займають всього від 1 до 4% онкології шкіри. Основним захворюванням, що відноситься до онкології шкіри, це є пухлини із кератиноцитів. Це є базально-клітинна карцинома, або всім відома базаліома, або плоскоклітинна карцинома, плоскоклітинний рак шкіри. От що стосовно базально-клітинної карциноми, то це десь до 75% онкології шкіри. Це найчастіша онкологія шкіри. Як це виглядає? Така страшна назва, як це виглядає? Виглядає воно може бути абсолютно по-різному. Це може бути рожева плямка, яка постійно лущиться. Це може бути вузол, який інтенсивно росте. Це може бути виразка, яка погано загоюється або взагалі не загоюється, і яка з'явилася без травматизації. Базальна клітинна карцинома – це відносно доброякісна онкологія. Чому відносно? Тому що по класифікації там є різні форми її. Як правило, вона не метастазує, але вона росте і розвивається, і вона руйнує ту ділянку шкіри, де вона розвивається. Якщо вона проростає в підшкірно-жирову клітковину, то вона може зруйнувати і навколишні органи. Наприклад, якщо базальома виникла на шкірі вушної раковини, то вона може зруйнувати хрящ. Якщо виникла на шкірі
носа, то вона може зруйнувати і судини, і хрящ носа, або кісткову тканину носа. В домашніх умовах не лікується, ці виразки не загоюються. Можна трошки зменшити запальний процес тимчасово, але взагалі-то потрібно цю проблему видаляти. Значить, з'являється на візуально здоровій шкірі, з'являється на ділянках, які піддаються найбільшій інсоляції, тобто попаданню ультрафіолету. Обличчя, шия, область декольте, верхня частина спини. Оце найбільш такі характерні місця розташування. Щоб своєчасно діагностувати переродження родимки у злоякісне новоутворення, необхідно звертатися до лікаря у таких випадках. Коли родимка змінилася за кольором. Коли родимка має нерівні краї. Коли родимка збільшується у розмірах. Коли навколо родимки з'являються додаткові утворення. Коли родимка починає турбувати, наприклад, свербіти, боліти або кровити. Якщо родимка асиметрична. Але розпізнати процес переродження родимки з доброякісної на злоякісну може тільки лікар-дерматолог, дослідивши це утворення і його зміни. Основні фактори виникнення злоякісного утворення – меланоми. Це спадковість, надмірне перебування на сонці і радіаційне опромінення. Кажуть, що виправити помилку ніколи не пізно. Це неправда, принаймні, коли йдеться про здоров'я. Тож не затягуйте з візитом до лікаря, навіть якщо нічого не турбує. А ще дивіться програму «Здорово» на 36.6.